Із градів терористи обстріляли передмістя Маріуполя. У штабі оборони міста стверджують, що бойовики цілили по позиціях української армії. Натомість розриви снарядів чули безпосередньо жителі одразу кількох міських районів. Чи не було нових атак? Які наслідки обстрілу? Запитання, на які, я сподіваюся, знає відповідь Ганна Бока. Аня, добрий вечір. То яка ситуація на цю мить на передовій у секторі М? Вітаю, Сашо. На жаль, є один госпіталізований нацгвардієць. У нього поранення в руку, щоправда, середньої тяжкості, 200-х, на щастя, немає. Ми буквально щойно повернулися з передової, чули, як працює артилерія. Зокрема, ми були в районі Новоселівки і Талакоки. Загалом обстрілювати околиці Маріуполя почали ще з 6:30 ранку градами. Наші військові так само відповідали градами. Не постраждали наші військові, а от ураження від наших пострілів військові наші ще підраховують. Ну і от поливати градів почали ще й по обіді. Загалом обстрілювали сьогодні північно-східні рубежі Маріуполя. Це Талаковка, Ломакіно, Водяне, Виноградне. Хлопці, військові, бійці АТО, з яким нам вдалося поспілкуватися, казали, чути було дуже далеко навіть від позицій неспокійних. Будь ласка, пряма мова. Ну і прошу, будь ласка, показати, якщо можливо, ще одну карту, як це населені пункти, які не лише перебувають під обстрілами, вони ще й на межі гуманітарної кризи. Шість сільських рад – Новоселівка, Гранітне, Мирне, Старогнатівка, Андріївка та Чемерлик. Без тепла, а в амбулаторіях та аптеках ну зовсім немає медикаментів. Ці ж села і в зоні, а тим паче це особливо небезпечно, адже ці села знаходяться в зоні підвищеного ризику, їх час від часу обстрілюють. Сьогодні їм завезли найнеобхідніші медикаменти бійці батальйону «Азов». Якщо волонтери теж звернуть увагу на ці населені пункти, це може зберегти не одне життя, адже загалом у них разом проживає більше 5000 людей. Отож, Сашо, свято тут скінчилося, а свято для місцевих – це коли не обстрілюють день чи два. Студія. Аня, дуже дякую і закликаю, будь ласка, будьте обережні, особливо на передовій. Східні околиці самого Маріуполя після нічних обстрілів прилеглих до райцентру селищ бойовики накрили залпами реактивної артилерії. Є на цю мить інформація про одного пораненого гвардійця. У нього поранення середньої тяжкості і справжня гуманітарна катастрофа одразу у шести районах навколо Маріуполя на цю мить насувається. Про це щойно розповідала з передової з сектору М Ганна Бока.